Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом дуже смачного та ароматного вівсяного печива з горіхами. Виходить воно набагато краще, ніж магазинне, а готується швидко та просто. Всі, хто любить вівсянку, однозначно оцінять таке печиво. Тож беремо з собою гарний настрій та готуємо. Нам знадобиться вівсяні пластівці 3-5 хвилин варки, 120 г, 100 г будь-яких горіхів, я взяла грецькі, 100 г просіяного борошна, 90 г вершкового масла кімнатної температури, цукор 90 г, 1 яйце, 1 столова ложка меду, 7 г розпушувача, пів чайної ложки кориці, 10 г ванільного цукру та дрібка солі. Вівсяні пластівці пересипаємо в чашу блендера та подрібнюємо. Не прямо в порошок, а так, щоб ще залишались невеликі шматочки. Ось приблизно до такого стану. Пересипаємо їх одразу в глибоку тарілку. Далі нам потрібно ще трохи подрібнити горіхи. І знову ж таки подрібнюємо в крихту, але не надто дрібно. Замість грецьких горіхів можна використати фундук або мигдаль. Ось така горіхова крихта в мене вийшла. Пересипаємо її до вівсяних пластівців. Додаємо сюди цукор, ванільний цукор або ванілін, дрібку солі та корицю. Якщо не любите, не додавайте. Слідом всипаємо сюди просіяне борошно та розпушувач. Перемішуємо вінчиком до об'єднання всіх сухих інгредієнтів. За бажанням в тісто можна додати ще родзинки. Відставляємо поки в сторону. В окремий посуд перекладаємо вершкове масло кімнатної температури. Якщо немає часу, то можна його трохи підтопити в мікрохвильовці. Я так і зробила. Далі вбиваємо сюди яйце та додаємо мед. Він надасть печиву таку злегка жувальну структуру. Об'єднуємо всі інгредієнти до однорідної консистенції. І вливаємо всю масу до сухих інгредієнтів. Далі замішуємо тісто лопаточкою або просто руками. Спочатку може здаватись, що мало рідини і тісто сухе, але продовжуючи мішати, у вас повинно вийти ось таке пластичне і досить густе тісто. Якщо взяти його ось так в долоню, то воно легко зліпиться докупи, але при цьому буде ще трохи липкувате. Трохи обминаємо його руками. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 30 хвилин. Через півгодини дістаємо тісто з холодильника та знімаємо плівку. Починаємо формувати печиво. Духовка в мене вже розігрівається на 180 градусів. Відщіпуємо шматочок тіста і формуємо з нього кульку. Трохи притискаємо пальцями, щоб печиво вийшло більш пласким. Після холодильника тісто стало пластичніше і вже не таке липке. З ним легко працювати. Розмір кульок робіть на ваш розсуд. Любите печиво більшого розміру, тоді і кульки робіть більшими. Викладаємо на деко, застелене пергаментом чи ковриком для випічки. І обов'язково на відстані один від одного, так як печиво ще трохи збільшиться в розмірі під час випікання. З такої кількості в мене вийшло 15 штук печива, але на одне деко воно все не вмістилось. Ставимо випікатися у розігріту духовку при 180 градусах, режим верх-низ на 15-20 хвилин. Вівсяне печиво готове, я випікала його 20 хвилин. Одразу після духовки воно трохи м'яке при надавлюванні. Залишаємо його на деку до повного вистигання. Можу сказати, що воно в 1000 разів смачніше, ніж магазинне, адже приготовано власними руками та з любов'ю. І серед безлічі рецептів вівсяного печива мені найбільше подобається саме цей. В ньому гарно відчувається вівсянка та горіхи, а кориця надає йому надзвичайний аромат. Обов'язково спробуйте приготувати та діліться в коментарях своїми враженнями. Готуйте з любов'ю і до зустрічі!